Без музичної підтримки тяжко переживати складні часи. Як музика може тримати у війну? Запитаємо у Марії Герц, співачки, виконавці джазових композицій. Марія, раді вас бачити. Прощайтесь чаєм і будемо спілкуватися, говорити. І про те, як ви це переживаєте? Що саме з вами зараз відбувається? Скажем так, ну, наверное, как все первые две недели после начала всех событий, у меня был очень интересный рацион. Сон, телефон, окно. Окно, телефон, сон. И так круглосуточно. Но, слава богу, смогла выйти из этого состояния. Потому что первое, самое главное, что нас спасает, это музыка или творчество во всех его видах, проявлениях. Пение, рисование, танцы, кто как справляется. Я окунулась в свою основную деятельность в пение, поэтому... Спеваете, еще раз спеваете, так? Начала учить новые песни, начала делать какую-то новую программу, начала что-то делать для того, чтобы максимально от этого всего отвлечься, и благополучно с этим справляюсь по сей день. Так, Мария, ну я знаю, что вы дуже хвилюєтесь за переселенців, дуже переживаєте с приводу біженців и того, что ну, не может быть зараз жодної людини, яка би на все це не дивилася з великим болем, з втратою взагалі усього, що було з нами раніше. І ось так сталося, що ви почали трохи писати, співати, тобто все це, направляти свої сили, свої зусилля на те, щоб перебороти ось той біль. Так, совершенно верно. Трошки заглушити, чи що вдалося зробити? Писати – ні, але почала знаходити музикальні произведения, самые разные, самые различные, которые вдохновляют на какое-то успокоение, наверное, которое помогает максимально отключиться от всего происходящего и как-то погрузиться в какое-то понятие состояния покоя, потому что очень многие, насколько мне известно сейчас, психологи говорят о том, что самое главное – это наше ментальное, психологическое здоровье. Как бы что ни происходило, где там какие не были бы ужасные вещи не происходили, мы должны помнить, что если мы сейчас живем в своем доме, у нас есть, слава богу, работа, у нас есть возможность спать в своей кровати, кушать и так далее и тому подобное, то мы должны этому радоваться спокойно и просто делать все для того, чтобы окружающим нам людям было легче, но главное сначала, чтобы было хорошо тебе. Потому что если мы сами себя съедим, ничего хорошего от этого, наверное, не будет. Ну, поэтому помогают нам в этом всевозможные культурные отрасли нашей жизни, которые спасут нас от всех негативных каких-то моментов. Я знаю, що берете участь у концертах. Так, є програми зараз на підтримку ЗСУ, є програми, які допомагають переселенцям, і ви активно берете в них участь. Що саме співаєте? Який репертуар? Це джазові композиції? Люди хочуть це слухати? По більшій частині, так, тому що, да, українські произведения, звісно ж, пою, але скажу прямо, ну, джаз у меня, ну, немножечко лучше получается, чем любая другая музыка. Ну, так немного получилось. А мы сегодня почуем и украинскую, я так обязательно, конечно. Раскрою трошки карт, ну, покажу. Пока что будет такой сюрприз, наприкінці почуєте композицию от Марии. Конечно же, есть украинские песни, которые мне, ну, очень сильно нравятся, прямо вот невероятно трогают мою душу, и с удовольствием я одну из них фрагмент исполню сегодня для вас. Пою самую разную музыку, но, к счастью, сейчас вдохновляет музыка, вдохновляют песни на любом языке, если они приносят покой, гармонию душе любого человека. Так, Марія, пригощайтесь чайком. Спасибо большое. Бо зараз, знаєте, як хочеться якогось такого домашнього затишку. Абсолютно. Так? Угу. З приводу того, як вам живеться, от ми вже почули, що це насправді такий порятунок, який може собі дозволити людина, яка колись мала справу з творчістю. І цим, мені здається, що людям взагалі трошки легше, які можуть проявити себе і можуть помалювати, можуть подивитись на природу, можуть послухати спів пташок. Що вас надихає найбільше? Мене вдохновляє на піння, на музику, на роботу в своєму направлінні, мабуть, все хорошее, что есть на сегодняшний день, и это хорошее можно найти, и надо учиться это находить, потому что мои коллеги, наверное, со мной согласятся, один из главных принципов нашей работы, певцов, это уметь, во-первых, абстрагироваться от внешнего мира при любых обстоятельствах, если нам нужно сегодня спеть какое-то конкретное произведение при каких-то конкретных условиях, и мы должны просто помнить, что немножечко
окунусь в подробности своей деятельности. Все нервы, переживания, волнения и так далее и тому подобное, все это негативно связывается на голосовых связках. И если какие-то эмоции, которые мы в себе подавляем, или в которые, наоборот, мы очень активно негативные эмоции высказываем, то и даже максимально позитивные эмоции могут также негативно отражаться на голосовых связках, как максимально негативные эмоции, как это странно не звучит. Тобто об кричати, этом... оце да, все да, не можна. Да, нежелательно. Это, ну, можно, конечно, но просто мы должны помнить, что это негативно отражается в нашем голосовом аппарате, и уже автоматически, даже если не идет речь о моей певческой деятельности, а просто о психологическом здоровье, я знаю, что если максимально пропускать через себя какие-то там переживания, негативные эмоции, как бы я ни переживала за все происходящее, я знаю, что если я полностью в это все погружусь, то я сама себя угроблю, извините за выражение. Но я к чему? Этот лайфхак я рекомендую применить всем людям. Неважно, в какой вы сфере деятельности задействованы, кем вы работаете, чем вы в этой жизни занимаетесь, как сложилась ваша судьба на сегодняшний день, и даже если она сложилась максимально печально, нужно уметь, как это не ужасно, наверное, звучит, находить какие-то положительные моменты во всем. Потому что если не научиться это делать вовремя, то можно просто очень сильно постоянно переживать из-за собственных негативных каких-то эмоций и волнений, хотя на самом деле ужасного ничего не происходит. Если вы сегодня проснулись, у вас есть руки-ноги, вы живы-здоровы, и у вас все замечательно, и вы себя чувствуете относительно нормально, то вы уже намного счастливее, чем большинство людей, не только в нашей стране, а в мире вообще. Если все время рассуждать с этой точки зрения, то, наверное, будет немножечко все-таки так, легче, легше жить. Але, Марія, ну, тут справді треба ще подивитись на кожного окремо, на кожну окрему людину. Є така психологічна підтримка, яка може допомагати при тяжких втратах, так? І да. Це стосується і фізичних втрат людини, і того, що стається, і втрат близьких людей. Тобто, ну, все це зараз працює, є люди, які можуть допомогти і підтримати, тому що якщо ви вже залишилися, і навіть якщо сталося дуже щось страшне, то треба від цього відштовхуватись. Я є, значить, від того йдемо далі. Конечно. І що я можу зробити? Навіть при тому, що зі мною відбувається. Абсолютно, абсолютно. Ось, тому, ну, насправді, бачите, як ми вже за допомогою психологів і самі вже виходимо, мабуть, на трошечки на інший рівень, коли ми переживаємо і приймаємо те, що з нами відбувається. Конечно. А це вже, як кажуть, половина успіху, так? Абсолютно, це вже більше половини. Так, абсолютно, вже конечно. Можемо триматися трохи на ногах і всі разом з цим впораємося. Можливо, абсолютно. Швидше. Або конечно. Навчимося жити в тій ситуації, яка нам тут дається, так? Дуже важливо розмовляти друг з другом і оказувати друг другу моральну підтримку, психологічну, в першу чергу. А коли буде це, буде все остальне. З приводу голосу, це якраз мені сподобався той лайфхак, тобто треба якимось чином абстрагуватися і розуміти, що чим більше ви будете кричати, там, плакати, я не знаю, там щось таке емоційно робити, то голос ваш буде втрачати свої здібності, які могли би бути. Тобто такого мелодійного вже його не буде, так? Абсолютно. Буде відновлюватись він. Абсолютно. І це навіть стосується не тільки голосу, а в принципі нервної системи. Я думаю, всі врачі зі мною погодяться, що чим більше ми висказуємо якихось негативних емоцій і переживань, тим хуже ми себе елементарно чуємо. Тому це потрібно і важливо пам'ятати абсолютно всім людям, що чим більше ми будемо старатися, це складно. Я этому училась много лет. Когда я очень эмоциональный человек, и мне очень легко выйти там в какое-то состояние активных переживаний, нервов там или еще чего-то по тем или иным причинам. Но я научилась почти до конца научилась абстрагироваться от каких-то негативных внешних факторов при тех или иных причинах, при тех или иных каких-то обстоятельствах, для того, чтобы понимать, что мое здоровье мне дороже всего на свете. Если каждый человек будет о себе заботиться как о, я не знаю, какой-то святыне, то общее здоровье нации буде на височайшому, я уверена, уровні. Так, так. Ну, і психологічне здоров'я, і фізичне. Ми зараз про це багато говоримо, і треба вже переходити до діла. Абсолютно. Тому що справді це важливо. Ви дуже емоційна дівчина, ви так. Завжди маєте таку харизму. Ви подаєте емоційно кожен твір, кожну пісню, з якою вам доводиться працювати. І на цьому ви побудували свою кар'єру. Тобто емоційна подача, і така сама, як зараз,
вас, вона завжди працювала. І люди вас підтримують, знають і завжди аплодують саме тому, що у вас є. Тому емоційність вам втрачати не можна ні в якому разі, тобто ставати іншою також. Треба бути тою, яка ви є. З приводу того, як цю емоційність перекласти на інший бік, це вже інша справа. Чи змінилася подача? Це я вже так професійне питання ставлю з початком тих дій, які зараз є. Тому що я зустрічаю зараз багато виконавців і українських пісень також, і тих виконавців, які працювали суто з такими професійними речами, хто акапельно співав, у них змінилася подача. Тобто вони стали, можливо, іншими. Как у вас відбулось? Да, я слышала неоднократно о истории своих коллег, которые кто-то просто не может петь. Вот не может, и все, из-за нервов, переживаний, там, каких-то волнений. Кто-то, наоборот, поет круглосуточно для того, чтобы выплеснуть все свои эмоции максимально через вокал, через пение и как-то избавиться от лишних накопленных энергетических каких-то моментов. Я, если честно, наверное, это прозвучит неправильно и плохо, но я не могу сказать, что у меня что-то сильно изменилось, потому что я понимаю, что, опять-таки, если я буду слишком пропускать все через себя, то мне же будет хуже. Да, первый месяц я, если честно, рот не открывала вообще. Я сидела, я просто постоянно либо спать, либо в телефоне, одно из двух, либо в окно еще смотреть, потому что, естественно, нервы, переживания. Но потом я поняла, что с этим надо что-то делать. Вдохновилась несколькими музыкальными произведениями, и джазовыми, и не джазовыми, и украинскими. И с удовольствием начала сначала их просто напевать в процессе готовки обеда на кухне, а потом уже это все смогла выразить в исполнении тех или иных произведений на различных мероприятиях, каких-то маленьких, на которых мне сейчас удается иногда выступать. Угу. Мария, а чи не збиралися ви поїхати за кордон? Там все ж спокійніше, можливо, і ви би голос трошки зберегли, можливо, там могли би займатися волонтерською діяльністю і так само співати, збирати кошти. Ну, тобто, як у вас взагалі з цим? Об'ясню. На цю тему у мене є дуже розвернута широка позиція. Я розумію людей, які убежали, які уїхали, у яких діти, наприклад, да? У яких там, я не знаю, пожилые родители, там еще кто-то, всех забрали и уехали от греха подальше. Абсолютно не осуждаю, это их выбор, они имеют на это полное право. Но я, мне этот вопрос задавали очень много раз за последние, сколько там, 4 месяца. Почему я никуда не уезжаю? Я могу уехать, и у меня такой талант, и я вот встану, спою, и прям все будут передо мной падут ниц. Нет, это не так. Здесь моя родина. Здесь моя семья. Здесь моя мама, здесь мой папа, здесь моя любимая работа, здесь мой любимый город. Я считаю, что самое лучшее, что мы сейчас можем сделать для поддержки друг друга и для победы, в конце концов, это оставаться здесь и работать на благо нашей страны и нашего народа. Тем более в нашем городе у нас есть такая возможность, слава богу, и дай бог, чтобы она у нас была всегда. Почему бы, собственно, этой возможностью и не воспользоваться? Потому что, да, я, опять-таки, повторюсь, я понимаю людей, которые уехали, у них есть на это свои причины, свои какие-то страхи, переживания, но, знаете, поговорку, где родился, там и сгодился. Угу. Если судьба, то от нее никуда не убежишь. Поэтому я предпочитаю придерживаться позиции, что нужно оставаться там, где мы есть, там, где мы есть, замечательная песня есть, и делать все для того, чтобы наша страна, наш народ процвітав і щоб в нас залишилася квітуча країна. Ось якраз хочеться, знаєте, з такими останніми вашими словами та продовжити пісню. З задоволенням. Так? Заспіваєте. Марія Герц. І пісня як називається? Ой, у вишневому саду. Супер. Слухаємо. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене в
серце не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Ти, милий мій, а я твоя, зійшла вечірня зоря, проснеться матінко моя, буде питать, де була я. Проснеться матінко моя, буде питать, де була я. Браво, браво! Просто таке чудове виконання цієї улюбленої для багатьох. Я думаю, що українці завжди співали. Як би там не було, завжди цю пісню всі знають. І я впевнена, що зараз ваше виконання багатьох підкорило. І вони задоволені буде слухати. У кінці та кінці. Так. Марія Герц, чудова виконавиця джазових композицій і співачка. І сьогодні так класно ви нам заспівали. Дуже дякуємо вам. Дякуємо вам за дякую. Позицію, за те, що ви ось так активно берете участь у різних заходах, які відбуваються в нашому місті, і розвиваєте свій голос, тримаємось далі. І, звичайно ж, будемо всі робити усе для того, щоб мирним було небо над нашою країною. Та йдемо до перемоги. Так, обов'язково. Марія Герц, дякуємо дуже вам. І зустрінемось за декілька хвилин.